Ну і в українських школах через розв'язану війну Росією проти України можуть остаточно скасувати такий предмет, як русський язик. Ба більше, в Києві вже прийняли таке рішення. От так, в столиці це вже буде працювати з цього року. Відтак, з нового навчального року не викладатимуть взагалі мовою окупанта. Російська не викладатиметься. От просто запам'ятайте це, ані як предмет, ані факультативно, взагалі ніяк, повідомили в столичному управлінні освіти.